У Дніпропетровську пенсіонер ледь не загинув від холоду. Пацієнта виставили з лікарні, куди його привезла швидка. Із такою історією чоловік звернувся до нашої редакції. Пенсіонера врятували звичайні люди з вулиці. Утім, у лікарні стверджують, чоловік сам пішов, а швидкої взагалі не було. Правду шукала наша знімальна група. Він ледь підводиться з ліжка. Так болять ноги. У Валерія Бондій тромбоз, закупорка, судин. Тиждень тому, розповідає пенсіонер, у нього піднялася температура, а біль став нестерпним. Швидка привезла чоловіка до лікарні. Пацієнта оглянула жінка-лікар. Сказала, що сьогодні вже нічого не буде робитися. Йдіть додому, а в понедельник приходите на 9 часов. Могла оставити мене на ночь. Вона ж бачить, що надвигається вечір, да, ночь там. І такий мороз, 20 разів мороза було. І я з такими ногами. Оскільки діти живуть в іншому місті, чоловікові навіть покликати на допомогу було нікого. Каже, від обмороження врятували працівники магазинів та аптек, до яких він заходив погрітись. Пам'ятають пенсіонера і в цьому молодіжному клубі. Зайшов мужчина, дуже замерзший. У нього замерзли руки, ноги, він нічого не чувствував. Натомість у лікарні кажуть, старенького не виганяли. Оказана була допомога консультативна, отримав рекомендації, самостійно ушов із кабінету і не пред'являв ніяких требувань або пожелань лічвідділення. До того ж, наполягають медики, пенсіонера до них швидка не привозила і демонструють журнал реєстрації. Мені задавали питання, я нікого не знайшла. Тож виходить, що дорогою з дому до лікарні пацієнт дивним чином зник. Адже те, як його забирала медична бригада, бачили сусіди. А ще у мобільному пенсіонера залишилися дані про виклик швидкої. Був телефон отця, тут визов 7:25. Втім, юристи кажуть, довести провину лікарів у такому випадку важко. Сложно доказывать какую-то халатность и так далее, учитывая, что медицинский персонал может исправить, подкорректировать эти данные. Тільки після того, як донька літнього чоловіка поскаржилась в обласне управління охорони здоров'я, його нарешті шпиталізували. Альона Завора, Наталя Грищенко, Євген Кудінцов. Новини, телеканал Інтер, Дніпропетровськ.